Знищені пам'ятки, інфраструктура та будівлі України не лишають місця сумнівам у тому, що Росія навмисно та планомірно руйнує українську культуру. Питання, як відновлювати постраждалі території після війни, зараз активно вивчають фахівці. У межах ініціативи «Restart Ukraine» в Чернігові працюють архітектори та реставратори, які виконують аналіз і розробляють рекомендації для майбутніх робіт, що ляжуть у стратегічний план відновлення та розвитку міста. Ілля Литвинчук – один із спеціалістів, який працює над проблемами збереження культурних пам'яток у період війни. Я оглядав об'єкти в центральній частині міста, там вулиця Гонча, Толстого, територія дитинця, довкола нього підвальне і так далі. От, Шевченка вулиця майже вся. В дослідженні було взято до уваги близько 100 будинків. От, і по кожному з них якби такі короткі анотації, що там збережено, що не збережено, і дивитись, ми складаємо таку загальну картину, які просто елементи, наприклад, більш уразливі, там які менше зберігаються, які зберігаються більше, що є під більшою загрозою, що є під меншою, це теж буде впливати на подальші рекомендації. Зараз у своїй роботі фахівці постають перед юридичними нюансами статусу цих пам'яток. У нас дуже багато реально об'єктів культурної спадщини, які заслуговують бути пам'ятками, в перелік пам'яток як не включені. От це є загальна українська проблема. І проблема в тому, що такі об'єкти вони не мають юридичного, юридичних механізмів їхнього захисту. Тобто, це якби на совісті громади, власників і громадських активістів більше йде. От, наприклад, якщо конкретно про Чернігів, от ваша ініціатива дерев'яна мережа в Чернігові, вона якраз сприяє у такому захисту. І бо ці всі будинки вони не є в реєстрі, більшість з них їх немає в реєстрі пам'яток. Але тим не менш мешканці дбають про їхнє збереження. Оце є дуже позитивний приклад в порівнянні з іншими містами України. Загалом проблеми збереження автентичності елементів, текстур і загального екстер'єру об'єктів існували і раніше. Непрофесійні ремонти та забудови неабияк руйнували загальну концепцію. Тепер завдання реставраторів – врахувати всі ці аспекти. Коли ми досліджуємо, наприклад, пам'ятки, яким там багато сот років, то ми бачимо дуже багато оцих нашарувань, будівельних періодів і так далі, в тому числі ремонтних. Особливо, якщо це замки, якщо вони там пішкочені під час бойових дій і так далі, їх там ремонтували і так далі. Це вже входить в будівельну історію об'єкту. Тобто, звичайно, що відновлювати треба, для подальших просто поколінь це буде як така пам'ять про ці події. Її можна якось підкреслювати, але можна якось робити це делікатно, щоб щоб була якби пам'ять про ці події з одного боку, з іншого боку, щоб загальний вигляд був цілісний. Щоб це сприймалося звичайними людьми як цілісна пам'ятка, а не якийсь там його ремонт. Багато дизайнерів пропонують будувати вже сучасні об'єкти. З такими ідеями не завжди погоджуються місцеві жителі. Команда Restart Ukraine хоче уникнути таких спекулятивних питань. Ми би хотіли провести попереднє дослідження, поспілкуватися з мешканцями. У нас в команді є і соціологи, і люди, які спілкуються безпосередньо з людьми, які питаються в них, тобто працюють в фокус-групах, що вони хочуть на цьому місці зробити реально. Тобто, бо ми не я, наприклад, проти такої практики, коли архітектор приїжджає там зовні і щось проектує. Там, навіть якщо це дуже досвідчений архітектор там з-за кордону і так далі, не рахуючись з думками місцевих мешканців і так далі. От, тобто, ми просто намагаємося як можна більше факторів такого плану врахувати, щоб уникнути подальших конфліктних ситуацій.